Рятувальники Миколаївського гарнізону вибрали перемогу у змаганнях «Кращий пожежний рятувальник», які відбулись на Рівненщині. У загальному заліку миколаївці обійшли 11 команд з 8 областей України. З переможцями спілкувалась і наша Валентина Гурова. Чемпіонат серед пожежно-рятувальних підрозділів відбувся у місті Вараш Рівненської області. Формат міжнародний. Для миколаївських рятувальників такі змагання не перші. Анна Горжієвська вже вдруге виступає за збірну гарнізону. Носити форму для дівчини було мрією дитинства. Показати гарні результати та обігнати навіть чоловіків, каже, допомогли тренування. Було важко в плані тому, що якби по службі, по роботі я нічого з того не виконую. Ми не підключаємось ні в апарати, не бігаємо, і було трошки важкувато, але ми якби тренувалися, займалися, і, ну, звичайно, перед самим забігом було певне хвилювання, там, мандраж, як казав тренер, але, ну, коли ти біжиш, ти вже нікого нічого не чуєш, ти просто біжиш ту дистанцію і думаєш, аби добігти. Анна каже, в збірні миколаївського гарнізону присутній командний дух. Команда як маленька певна сім'я, кожного, немає якихось плюсів або мінусів, плюси-мінуси є завжди у кожного, але те, що ми якби були одним цілим на змаганнях, то дійсно було так. Як застосовувати навички, отримані під час служби і в змаганнях, не по чутках знає Віталій Рудой. В Державній службі з надзвичайних ситуацій чоловік вже 11 років. Плюсы данного вида соревнований именно в этом и заключаются, что большинство взято в основном с оперативной работы. То есть начнем даже с того, что работа просто в боевой одежде, с включенным в аппарат, то есть это уже включает в себя элемент того, что мы работаем просто во время тушения пожара. Рятувальники переконані, фізична підготовка для них чи не найголовніше. А подібні турніри важливі, адже уміння застосовують не лише в змаганнях, а й на практиці щодня. Выносливость, тренировка выносливости, она тоже нужна, потому что я неоднократно принимал участие в ликвидации и пожаров, и чрезвычайных ситуаций, на Лазурной тоже работали, когда взорвался дом. То хорошая физическая форма должна быть в обязательном порядке, потому что очень долго приходится работать в условиях, ну, на пределах собственных возможностей. Те тренажеры, которые используются на соревнованиях, они как бы используют, ну, ты используешь в своей повседневной работе. Как бы то же самое спасение пострадавшего и выбегание на лестничную клетку. Тренер команди рятувальників Миколаївського гарнізону Костянтин Шпильовий розповідає, до змагань готувались наполегливо в ході тренувань та зборів. На цих соревнованиях було кілька команд, які дихали в спину. Це особливо київська команда, яка там на сьогоднішній день вже виїжджала на соревнування в Білорусі кілька разів і доволі-таки показувала серйозні результати. Ну, я надеюсь, что наши спортсмены в дальнейшем будут показывать результаты не хуже. Добьемся еще больших результатов на украинском уровне и на международном. Я очень на это надеюсь. Тренер збірної також зазначив, в гарнізоні велику увагу приділяють саме фізичній підготовці рятувальників та активно залучають до занять спортом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Метадон та димедрол в м'яких іграшках. В рамках операції «Мігрант» миколаївські правоохоронці затримали іноземця. Він збував наркотики, що були попередньо вшиті у середину плюшових ведмедиків та зайченят. Співробітники Нацполіції в Миколаївській області отримали оперативну інформацію про те, що 40-річний раніше судимий громадянин Грузії повинен отримати поштову посилку з наркотичними речовинами. Чоловік збирався розповсюдити їх на території Миколаївщини шляхом закладок. Правоохоронці затримали чоловіка одразу після одержання посилки. Оглянувши в міст коробки, поліцейські виявили дитячі іграшки. У середині них знайшли згортки з білим порошком. 8, 29, 30, 31. 31 сверток з незвісним веществом, а також первинна ізначальна упаковка, будуть упаковані всі пакети. Вказані згортки були направлені до НДКЦ МВС України Миколаївської області. Відповідно до висновки спеціалістів, частина зазначених згортків була наповнена метадоном, іншим димедролом. Наразі слідчим Заводського відділу поліції проводиться досудове розслідування кримінального провадження, розпочато за ознаками частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Слідчі дії тривають. Правоохоронці з'ясовують канали постачання наркотичних речовин та причетних до цього осіб. Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І у бібліотеці імені Марка Кропивницького Національне товариство білорусів «Голос Радзіми» представило до уваги гостей-відвідувачів літературно-музичну композицію «Родная мова», «Матуліна мова». Тут звучали вірші та пісні білоруською мовою. Подібне свято Національне культурне товариство організовує щороку в рамках Міжнародного дня рідної мови. Білоруська мова вже становиться популярною і так само, ось ми, наприклад, у своїй суполці ще розмовляємо на білоруській мові, коли приходимо на репетиції, коли збираємося разом на днях народження, у таких дружніх компаніях, з великим задовольненням навчимо ось такої простої білоруської мови на битовому рівні. Всі бажаючі мали можливість ознайомитись з книжковою виставкою. Це художня література, путівники Республіки Білорусь, газети «Все білоруською мовою». Для гостей свята виступали учасники фольклорного ансамблю «Родне напєви». Вони виконували розважальні та ліричні пісні, танцювали. Крім цього, виконували вірші білоруських поетів. Між ніг дорожкою сліпою іду я мірною ступою і розглядаюся кругом. Под ясно-синєю страхою, чиєюсь дбалою рукою, збудован мені просторний дом. Приймали організатори свята подарунки від гостей. Члени товариства отримали почесні або білоруською гоноровані грамоти посольства Республіки Білорусь в Україні. Мені дуже приємно було прийняти участь в даному мероприятии. Очень душевно, теплая обстановка, очень творческий коллектив с любовью относится и к белорусской мове, и к Украине, и к нашим славянским традициям. Також звучали привітання від голів національних товариств нашої області. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.